Каріна Подраз – донька працівника Державної служби охорони Закарпаття. Дівчинка ніколи не знала свого батька, адже коли він помер, була ще в утробі матері. Однак знає, батько загинув, затримуючи злочинця. По розповіді всіх його колег, яких я дуже добре знаю, котрі дуже часто в нас гостюють, котрі, з котрими ми підтримуємо зв'язок, по розповіді моїх рідних, тато був унікальною, дуже хорошою людиною. Ну, і як кажуть, що характером я трошки в нього, така бойова, як кажуть, зуперта і часто добиваюся того, що я хочу. Сьогодні Каріна прийшла до пам'ятника загиблим працівникам ОВС з гвоздикою у руках. Тут нині людно. Закарпатські поліцейські вшанували загиблих при виконанні колег. Розпочали з молитви. Згадати правоохоронців зібрали жителі краю та представники влади. У героїчному списку правоохоронців Закарпаття нині два десятки. Радує те, що вже кілька років список не поповнюється. Статистика вмерла на цифрі 18. І, мабуть, треба дякувати керівникам, які вміють, знають організувати правильне несення служби. Побажати хочу тільки одного. Щоб той список, який висить при вході в управління, Головне управління Національної поліції, ніколи не поповнювався. А як поповнювалися, то героями живими, які з гідністю, з честю виконали свій службовий обов'язок. Після божественної літургії присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника, завершили захід пострілами в небо. Звертати увагу на своїх батьків, адже бути поліцейським не так легко і потрібно дуже це цінувати. Низький уклін рідним померлих правоохоронців, які через свою самопожертву не загинули навічно, а стали духовним прикладом для молодого покоління української поліції. Герої не вмирають.